Доброго здоров'я! Ми знову на політичній кухні АТВ. І сьогодні це кухня передноворічна. Партнер нашої програми «Меблі Фокс», партнер показу, торгова марка «Горобина». І сьогодні гість нашої політичної кухні – головний лікар Сумської обласної клінічної лікарні Володимир Горох. Доброго вечора. Раді вас вітати. Дякую. Доброго вечора, Володимир Васильович. Володимир Васильович Горох. Головний лікар Сумської обласної лікарні. Народився 21 серпня 1961 року у селі Мутін Кролевецького району Сумської області. У 1978-му закінчив середню школу і до 80-го навчався у Сумському медучилищі. Після закінчення служив в армії, згодом вступив до Кримського медінституту. Пройшов інтернатуру з неврології, після чого був направлений до Сумської ЦРЛ на посаду лікаря-ординатора. У 93-му в цій же лікарні став завідувати поліклінікою, а в 96-му перевівся на аналогічну посаду в міськлікарню номер 4. З листопада 97-го по січень 99-го – головний лікар Сумської станції швидкої допомоги. Наступним місцем роботи стала Сумська міська лікарня номер 1 і після – обласна лікарня. Двічі обирався депутатом міськради, нагороджений знаком міського голови і пам'ятним знаком Сумської міськради. З 2008-го – заслужений лікар України. Одружений, має сина. Ну, я глядачам пояснюю, що ми вже тут працюємо 7 годин. Не менше. Не менше. Ми це вже все виклали. Таку красу. Що будемо готувати? Ну, взагалі, я хотів би сказати, що я дуже люблю готувати. Звичайно, життя настільки стрімке, динамічне, з огляду на і роботу, дуже мало в мене часу. Але в моєму арсеналі багато є блюд, які знають чудово мої друзі, мої рідні. І коли видається невелика можливість, є час, я стараюсь приготувати щось таке особливе. І сьогодні, з вашого дозволу, на суд і глядачам, і вам, шановні, я б хотів би приготувати солянку. Я для себе от винайшов, скажімо так, спосіб. Я використовую копчене наше сало, жарю і готую жир, в якому я поступово, почергово, одне за одним буду пасирувати абсолютно ось більшість тут інгредієнтів. Часто ви так радуєте друзів такими стравами? Знаєте, дуже рідко, ну, скажімо так, раз десь у квартал. Я у вас щодня в раціоні. Знаєте, да. Ви м'ясоїд? Я м'ясоїд. Якщо я не з'їм за день чого-небудь м'ясного, натуральні білки, хоча ж не тільки, але тваринного походження білки, скажімо так, м'ясо. Енергії не вистачає. Я не засну, да. Я можу... Що, не засну? Я теж, я раніше, поки в 12 не з'їм пів літри тушеного м'яса, так... Спать не можеш. Напевно, можливо, якась ситуація заставила вас переглянути свій раціон. Розмір костюма. Скажу, можливо, я теж наближаюся до тієї критичної маси чи розміру, коли треба буде переглядати. Кстати, я вегетаріанець не тому, що я люблю животних. Просто я ненавижу растения. Уитні Браун. Володимир Васильович, от чому ви вибрали саме медицину? Мені здається, що кулінарія втратила. Ви були десь прекрасним в столиці шеф-поваром. Ну, ви знаєте, я, коли говорять, як я вибрав ту чи іншу професію для себе, от я хотів з дитинства, мріяв, чи то приклад, там, батька, мами, там, дідуся, бабусі, чи, і от так бажав. Всі ми колись були, хотіли космонавтами бути, да? Був час. Льотчиками. Да. Я не можу сказати, що я мріяв бути медиком. Але у вас лікарська родина, я так розумію? Ні. Я сам народився в селі Мутин Кролевецького району, мої батьки колгоспники. Я взагалі хотів, якщо відверто, вступати в театральне училище. Ну, почуття гумору, взагалі, я вважаю, що воно повинно бути властиве всім. Без почуття гумору, особливо навіть і в сьогоднішній моїй професії і в статусі, в вашій професії, мені здається, що взагалі воно повинно неможливо. Я після 8 класу поїхав у Дніпропетровське театральне училище. Я не знаю, чи є воно зараз. Вирішили спробувати. Я вирішив попробувати, але
мій прононс. Перед вами була заслужена артистка України Тамара Корінна, і вона якраз з Сергієм Корінним, вони це училище закінчували, і вони розповідали, що воно ще є. Да. І коли я прийшов здавати документи до вступної комісії, то мені зразу сказали, ви знаєте, молодий чоловіче, ви для актора театру і кіно ви не підходите. Дикція не зовсім та. Да. Як я взагалі, мій французький прононс – це не признак національності, це дефект дикції просто. Хотів навіть бути проводником вагонів дальнього. Ох, у вас мрії які були. Я люблю дуже подорожувати. На сьогодні я був більше, ніж у 32 країнах, і Богу дякувати. А в Радянському Союзі провідником дальнього? Хлібна професія. Ну, можливо, з огляду, ну якось про це не думав. Але так вийшло, що потім... Доля привела, до Сумського медичного училища. А як все-таки? Хтось посовітував? Чи вже... Ну, ви знаєте, вступала, скажімо так, моя двоюрідна сестра, яка не вступила, а я вступив в училище на санітарно-фельдшерське відділення. І повинен був по закінченні працювати в санепідемстанції помічником лікаря, санітарним фельдшером. Але я був на базі 10 класів, вчився, вступив, і мене призвали до лав радянської армії. І вже в армії я служив, до речі, фельдшером, начальником аптеки. А де ви служили, до речі? Я служив у Прибалтиці, в Вільнюсі, в Литві. Я 80-й, 82-й рік, я згадую. Згадую, от, я не знаю, по-різному згадують службу в радянські часи, але я вам скажу, то було унікальний для мене час. Бібліотекарем або начальником аптеки. Колосальний досвід. Чудові були жінки в Прибалтиці. Ну, спогади. Я був комсоргом військової частини. Знаєте, неосвобожденним, да. Моральний облік, да, був і командиром господарського взводу неосвобожденним, взагалі так. Все при харчах, при медицині, так, але це, не звільнений. Так, але тому, і, а після інституту мій добрий товариш Костянтин Куліченко, я вступав в медінститут, я мав таке бажання, звичайно, як ну, кожен із медиків, який мав середню освіту і прослужив, і служив в армії. Я хотів і вступав би до Харкова, до Києва, десь тут поруч. Але він був з Криму, з Сімферополя. І сказав, поїхали до нас, у нас в Сімферополі є медичний інститут. Да. І море є. І море. А я, оскільки, чесно, я до цього ні разу не був на морі. Ага. Думаю, знаєте, як ото, хоч море побачу. От. Ну і я вступив до Кримського медичного інституту, чудові 6 років. От, і досвіду, найкращі роки, я вважаю, на сьогодні. Це вже студентські роки. А от як, напевно, для кожного з нас. А потім отримав розподіл Суми сюди безпосередньо. Захотів. Ви знаєте, тоді було так, що область називали Сумненька, місто Глухеньке. Глухове. Коли я, знаєте, не хотіли сюди ніхто їхати по розподілу. Всі хотіли залишитися в Криму. А після Криму ще й Сумненька область. І я коли на цей комісії, може, шановні. Сюди, я перепрошую, якоїсь цибульки кинемо вже. Ні. Там, ще, все... там вижарити до, ми його не будемо потім все стало використовувати. Ми якомога жиру повинні отримати. І коли в комісії по розподілу, я сказав, от вони там розподіляли мене в Миколаївську область, потім по цьому за направленнями Міністерства шляхів сполучення кудись Свердловськ на залізницю, там лікарня. Я сказав, я хочу в Суми, в Сумську область. Мені сам ректор аплодував. І дами чепчики бросали. І всі кого врятували. На мене приходили дивитись, як на людину, якої щось із головою. Я жодної секунди про це не пожалів. І у Сумах пройшли величезний шлях від лікаря до головного лікаря. Ну, я, знаєте, да, лікар невролог районної лікарні, потім заступник забезпечення поліклінічної допомоги Сумської районної лікарні на Троїцькій. Швидка допомога була. Потім швидка допомога є, 2 роки майже був головним лікарем. Потім безпосередньо майже 10 років головним лікарем Центральної міської лікарні. І з 26 травня 2009 я ось уже 6-й рік працюю в Сумській обласній клінічній лікарні. Ви соціально такий
активна людина. Я знаю, ви в політиці і були депутатом міської ради. Не пам'ятаю про обласну вже. Ні, обласної ні. Я був депутатом міської ради двох скликань. Що ми кидаємо тепер туди? Тепер ми кидаємо, я перше кидаю нирки. Давайте нирки. Ложечку, можна? Вибачте, там можна хочу нирку. От, і ви така соціально активна людина. Ви зараз якось цю активність от за останні роки, ну, років 5, може більше, якось я вас не бачу на політичні. Що трапилось? Ви знаєте, нічого не трапилось, я більш того скажу. Якби я деколи останні часи думав, можливо, балотуватись, ну, скажімо, в обласну раду, оскільки я працюю в обласній лікарні. Ну, але взагалі, ви знаєте, я от завжди говорю, що треба чітко оцінювати свої можливості, свої сили. І, ну, я люблю людей самодостатніх. Я, можливо, в деякій мірі і себе вважаю таким. Дуже погано, коли в людей завищена самооцінка. Ще гірше, коли занижена. Так. А от самодостатніх людей, їх не дуже багато, я вважаю. Тому я, ну, скажімо так, оцінити свої сили з усіх позицій, Верховну Раду, ну це смішно, давайте скажемо так. Ну чому смішно? Я б сказав, смішно те, що ми бачимо. Ну, можливо. Кстати, чтобы приготовить рагу из зайца, надо как минимум иметь кошку. Настільки динамічно і колосальний обсяг роботи, особливо тут, в обласній клінічній лікарні, що я закрив цю тему для себе. І я вважаю, краще я буду і знайду себе більше, реалізую десь сьогодні безпосередньо в колективі, на такій ниві. Ви сьогодні топ-менеджер, і чи не сумуєте ви за практикою лікарською, чи вона є? Ви знаєте, деколи сумую, і ви знаєте, я коли працював неврологом, то були дійсно, кожен із нас, із моїх колег починав свою роботу, я в Сумському районі починав, і я дуже вдячний от долі навіть за це, оскільки ми їздили по району, хай навіть це столичний район, але ми їздили по Сумському району, це огляди всіх категорій, починаючи з дітей і закінчуючи людьми похилого віку, ветерани, навчальний рік, початок безпосередньо, я орієнтував по 10 днів. Тобто на дому, ну, у мене були ситуації, коли я пунктирував навіть, вибачте, як ми кажемо, сараї жіночку, спинно-мозову люмбальну пункцію, бо чітко класично було там субарахноїдальний крововилив. Але це був колосальний досвід. Тоді чергував в лікарні, припустимо, один. Сьогодні в обласній лікарні 9 ургентних служб. Я не кажу за параклініку. Ви так перекладайте зразу, Володимир Васильович, ви не на... Це ті, які працюють в цілодобовому режимі. Шумовочкою не виливаємо, тільки шумовочкою. Так, давайте. Тому що на цьому жирмо зараз далі будемо працювати. Так, щоб... Я зрозумів. Зізнавайтеся, як ви відпочиваєте? Бо все про роботу, про роботу. Дійсно. Ні, відпочиваю, стараюсь, ну, скажімо так, так вийшло, що у свій час я 2002 року полетів перший раз у Таїланд. І я не знаю, хто був, хто, ну, скажімо, був, не був, але для мене Південно-Східна Азія на сьогодні – це країна, де я живу, де я відчуваю себе комфортно. Навіть так. Починаючи з клімату і закінчуючи тими всі людьми, які там живуть. Вічне літо. Вічне літо, якби, можна, і в Африці десь, і на екзотичних островах, і в Австралії, так, і... Але, ну, це зовсім інше. Кухня вас там влаштовує? Кухня мене дуже влаштовує, я люблю гострі страви, люблю дуже морепродукти. А як з спортом ви? Ви знаєте, я в свій час... Дружите? Останній час ні. Останній час це... Ну так, хоча я любив поганяти м'яча і взагалі ще до армії я займався трішки, ну не культуризмом, а тягав гірі, як ми кажемо.
атлетикою цією, як її назвати, важкою. А чи... так кілометрів три зранку пробігтись, чи це ні. Не це корисно не для здоров'я? Це, напевно, корисно. Так, напевно, ну, ви чи бачите, корисно, ви кажіть, як лікар мені. Ні, корисно. Але, ви знаєте, ми так багато бігаємо від інфаркту, що часто прибігаємо до інсульта. І ті, хто біжать, прибігають першими. Люблю поспати. А треба робити те, від чого отримуєш задоволення, правильно? Ну так, да, напевно. Якщо... Поспати. Вам вже сказали. Поспати. Значить поспати. Поки спиться. Да? Дійсно, треба обережно, щоб ми... Це я довго буду шумовочку. Це точно, Володимир Васильович, як ви сказали, що два дні готувати. Да. І два дні їсти. Та ні, їсти ми зараз, я думаю, швидше всі. Слышиш, поки готуєш, це я не знаю, я ще й горілки треба брати з собою. Оце сіли і готуємо. А, до речі, а тоді вже хто їсти буде, то неважливо. Про горілку сказала, а яке ставлення у вас до алкоголю? Ви знаєте, на питання традиції... Як у вас і як у лікаря. От давайте розіб'ємо на дві частини. Це дуже цікаве питання. Ви знаєте, я особисто можу випити чарку. Так. Можу випити чарку. У гарній компанії? Для мене так. Для мене більше підходить горілка. Угу. Люблю вина, сухі вина, білі. Угу. А останній час деякі... види купажного віскі. От якщо односолодовий там, то Глінморан же припустимо. Але, скажімо так, і я вважаю, що це особисто залежить від, скажімо так, пити треба в міру. Знати міру, знати скільки. Якщо говоримо за хороші вина, то чому би і ні? Якщо говорити за хороші коньяки, але хороші коньяки. А, до речі, вони всі фактично у нас в Україні. Що краще на Новий рік пити, щоб можна 2 числа, хоч 2, я не кажу вже 1-го, пробігти, наприклад, там кругом псла? Ні, пити можна, знову ж таки, я ще раз повторюю, все в міру, але перед тим, як пити спиртне, я просто раджу випити 2 таблеточки білого активованого вугілля, випити мезіму, так, і взагалі пити води побільше, ну води там, ну хоча води. А потім знову ж таки випити, ну, то це я. Давайте можу, у вас давайте швидше я. Якось да, виходить. Да. Нічого, я зараз роблю. Я ж тут на кухні, я так, з ними вилажу. Ви ж рідко такі страви. А якщо вже все-таки, ну, передноворічна наша програма, ну як не вдалося людині все там дотриматися, що їй зранку, як розпочати день, щоб побачити світ? Подивіться, як я поетично сказав. Ну так, да, як то я думаю, якщо ми говоримо, що алкоголь це щелочна, лужна реакція має. Так це ви говорите, ми такого не говоримо. Ми такого не знаємо просто. Це так є. Алкоголь має лужну реакцію. Так. То чим можна нейтралізувати? Кислотою. Чому добре йде? І дійсно той же із огірків розсол, ага, із помідорів. Водичку з лимончиком. Водичку з лимоном, ага. Плюс до того. Зараз багато є препаратів, є от препарат медіхронал, до речі, там глюкоза і так далі, от його можна... Соромно в аптеці купувати, звісно. Чому? Мені медіхронал. Це карбонат і відварена свининка. Карбонат – це тобто… Свине м'ясо – це, що продається на базарі. Буженінка. Так, так, о, так. Я ж пам'ятаю. Буженіна із баличної частини свинини. От, ну ми паралельно зараз можемо вже кидати оці копченості, ага, копчені мисливські ковбаски, ковбаски прямо туди. Ще в нас щось є. Так. Мисливські копчені ковбаски – це у нас… Це Баличок, мабуть. Ні. Це ковбаса зерниста, браунштейська і президентська. Це сирокопчені ковбаси, я їх для запаху кидаю, ага, знаєте, от такі. Нічого собі, так, кілограмчик для запаху. Та на кілограмчик, тут трішки менше. Так. Так, це ковбаса посольська. От. Хорошо пошла, це посольська. Це копчені ребра, от. Ребра я виварив, а м'ясо між ребрами, угу, теж. Там вже ложку нікуди встромити. Нічого. Воно вже буде стояти. Яка краса. Кстати,
Первое правило диетологии. Если это вкусно, значит это вредно для вас. Айзек Азимов. Так, Володимир Васильович, а ну якісь такі курйозні випадки на роботі? Вони є скрізь? І були точно, я думаю. Ну, ви знаєте, медичні випадки, якщо курйозні, вони дуже пікантні для нашої публіки, для глядачів. Медичні. Я, коли в лікарні згадую, прокидається, приходить до тями чолов'яга, перебинтований весь і починає сміятись. Ну, оторопілим медикам пояснює, що я працюю на снігоуборочній машині. І їду вже додому святкувати свято, і дивлюсь, каналізаційний люк знятий, і темно. А таке місце, де дуже багато людей ходять. Думаю, не дай Боже, хто впаде, шию зверне. Ну, я під'їхав і ковш на люки поставив. Ну, а 2 числа січня приходжу на роботу, від'їжджаю, а звідти вилазять сантехнік і електрик. Говорить, ну, це пам'ятаю, що вони вилізли, а тепер очнувся тут. А вам доводилося зустрічати Новий рік на роботі? Ви знаєте, доводилося. Кожному молодому медику, чи то лікар, чи медсестра, обов'язково, коли він тільки працевлаштувався, обов'язково новорічне чергування, це гарантовано. А взагалі ви пам'ятаєте, що саме цікаве – це 1 січня. Це 1 січня, хто як приходить, хто як… Кого привозять. Да, знаєте, ну кажуть, що медики по натурі циніки, я вибачаюся, жіночка гадає ту різдвяну ніч. От, і гадала каплями води на віск, каплями воску на холодну воду, пардон. І бачу, ну вимальовується чудове чоловіче достоїнство. Думаю, слава тобі, Господи, наконець-то хорошого чолов'яга мені в новому році Бог послав. Не тут-то було, просто весь рік хреновий був. Так, тому, я думаю, гадання для чоловіків, до речі, я згадав. Так, зараз тепер… Цибульку? Так, огірочки. Огірочки, цибулька. Давайте. От чоловікам гадати треба, в залежності від того, де вони проснулися? Обличчям в якій тарілці? От, якщо проснулися в олів'є, тарілці з олів'є, то Новий рік буде стабільним, класичним, ситним. Якщо проснулися обличчям у мімозі, от, то Новий рік подарує масу нових зустрічей, можливо, на 8 березня. Якщо у сільодці під шубою, то Новий рік не принесе нічого хорошого. Прийдеться дружині шубу все рівно купляти. Якщо у салаті з крабових палочок, то Новий рік принесе бурний такий романтичну зустріч у санаторії, Роман. Якщо це зараз із курицею салат, то буде підвищення по службі, можливо, і начальником відділу зроблять. Якщо проснувся у салаті Цезар із креветками, то, можливо, станете капітаном дальнього плавання. Якщо проснувся у торті пражському, то обов'язково будете в Празі в цьому році. Якщо в п'яні вишні? У холодному, то цілий рік будуть супроводжувати вас простудні захворювання, горло болітиме. Ну, а якщо між цим усім, то хаос буде, рік буде незрозумілий. Якщо в п'яні вішні дійшли до приводу, не вдалося свято. Саме головне, щоб ми 1 числа проснулись і згадали, де ми, з ким ми. Хто ми? Хто ми? Я не знаю, я зараз наступає час, іде корпоративів. І от я, ну, запам'ятати я так не міг. Я єдине, якщо є можливість, зачитати деякі поради тим, хто йде на корпоратив. Раян в кустах. Так. Подробно изучите маршрут. От місце проведення мероприятия додому. Розчитайте шаги. Наметьте пункти для привала і тих остановок. Подумайте, зможете ли ви нащупати дорогу кроваті, орієнтуючись по вибоїнам в асфальті. Не лишнім буде запастись подробною картою Восточної Європи. З набором отверток,
стариком, милом и сборником лучшей шутки с милицией. Все это на случай припадка жадности, из-за которого вы попробуете унести в себе максимум дармового алкоголя. Непременно возьмите комплект сменной одежды. В первом костюме как можно чаще фотографируйтесь. Будьте интеллигентны, учтивы и обязательно улыбайтесь на камеру, поправляя галстук. Не забудьте переодеться перед тем, как отправляться к бару. Потом, просматривая фотографии, все коллеги обязательно узнают вас, как учтивого, интеллигентного и обаятельного. И будут недоумевать, пытаясь вспомнить, кем же был этот пьяный дебошир с порванной рубашкой и трусами на голове. Если вам повезло с организацией, в которой вы работаете, на вечеринке, кроме канапе, одинокого бокала, шампанским и бутербродов, что вы захватили с собой, будет другая еда и напитки, то не набрасывайтесь на них сразу, особенно на алкоголь. Потерпите минут 20, пока один из ваших коллег не сделает это первым. Именно его запомнят пьяным и омерзительным перед тем, как нажрутся сами. Помните, если вы даете себе отчет, что хорошо танцуете, что ваши движения плавны и так красивы, что прима Большого театра разрыдалась бы, увидев, как вы грациозно поднимаете правую ногу и хлопаете под ней в ладоши, вы слишком много выпили. Стараясь сохранить равновесие, поклонитесь и степенно маленькими шажками уходите к еде. Можете внезапно для всех начать жонглировать фужерами или поцеловать главного бухгалтера. Запоминается всегда последнее действие. Ну, за, можливо, дійсно браком часу, я думаю, так. Да. Зрозуміло, наш корпоратив наступного дня після виходу в ефір передачі. Так що це дуже доречно. Ну, тут, можливо, деякі поради. Знаєте, щоб не було, як у Діда Мороза з Сніворочкою. Та що вчора було, Дід Мороз? Ну, я з тобою більше працювати не буду ніколи в команді. Мало того, що нажерлася, як свиня. Прийшли в дитячий садок, випила два стакани і почала стриптіз танцювати. Ой, от я то думаю, ну звідки? У мене повні трусики конфет. Тому дійсно... Мапа Східної Європи. Напевно, і почуття гумору, і відчуття свята. А свято, яке ми чекаємо, дійсно, на мій погляд, саме чудове. А для вас ідеальне свято – це як воно має бути, як воно має пройти? Знаєте, ідеальне свято – це кожен визначає на себе, що він хоче, скажімо, від цього отримати. Тому що Новий рік – це виключно, я вважаю, сімейне свято. Це свято, коли всі чекають чогось дійсно нового. Дорослі, малі, ну, можливо, ми вже подарунків не чекаємо. Ми ставимо для того, щоб отримувати задоволення, треба і щоб мрії збувались, треба ставити перед собою реальні плани, реальні завдання, а не щось піднімати планку. Тоді воно буде приємно, коли воно збулось, коли відбулось. А яким ви себе вважаєте керівником? Поблажливим чи суворим таким? Жорстким? Ні, я б не сказав, що я жорсткий. Ви знаєте, я стараюсь діяти за тим принципом, який я сповідую. Я вважаю, мені Бог дав можливість простому сільському хлопцю, якого фактично виховувала одна мама, зайняти перший щабель, по крайній мірі, в системі охорони здоров'я. Тому що я в свій час, коли вчився в медучилищі, працював у першій міській клінічній лікарні до призову в армію. І якби мені хтось сказав, що я в цю лікарню прийду головним лікарем, то, звичайно, я б не повірив. Рівно, як я ніколи не думав і за обласну клінічну лікарню. Тому мій принцип класичний – відносся до людей так, як хотів би, щоб вони до тебе відносились. І, можливо, я трошки так, по-простому скажу, але я розумію, якщо в понеділок ти образно поміг комусь на копійку, то в п'ятницю тобі обов'язково десь капне десятка. Повернеться, розумієте? Це, я в цьому вже, скажімо так, впевнився не один раз. Я вдячний долі за тих людей, які були на моєму і життєвому шляху, і професійному. Я про них можу говорити довго, як кожному і кожній із них вдячний. Це мої вчителі, вони зараз і друзі, і колеги. А я очолюю чудовий колектив, хотів би сказати, що це майже 1300 чоловік. І зрозуміло, що це колосальний механізм.
Це саме головний механізм, який працює щосекунди. Не на секунду не зупиняючись, оперує, лікує, надає допомогу, ін'єкції, маніпуляції. Навіть я кажу, що учбові заклади, ті школи, технікум мають канікули, мають нічні, мають вихідні дні, коли комунікації відпочивають, коли люди відпочивають, а ми змушені працювати та ще й працювати живими людьми. Тут ми томатний соус додали до цибульки. Так, пасірували лук з цибулею з томатним соусом, а взагалі я кетчуп використовую. Ну, фактично вже готовий. Можемо відправляти. І можемо відправляти. Оце тепер все, що залишилося жиру на пательні. Там вже нічого не залишилося. Настільки процесів, да, вистачило цього. Так, от, тому ж, але якщо отак пасірувати кожен раз жиру, то його буде, ви знаєте, тут пів каструлі. Ну і тепер спеції я змішав. Це спеціальна у нас приправа для тепер ми так ось. Це суміш спецій, так? Суміш спецій для перших страв. Угу. А от цікаво, прокинутися у солянці, це до чого? Ви знаєте, напевно, все-таки, якщо ми кажемо, що у гарячій страві прокинутись, то це ви кріпкий чувак там, в принципі, так. Якщо не втопились. От. Це ну, тому, що будеш підводником. Можливо. Водолазом. Можливо. Так, все, значить, будь ласка, тепер все кипить воно. Вона кипить. От кипить. Ми тепер а сиплемо каперси. Угу. До речі, це різновид пасльонових, але вони дають специфічний смак, вкус, ну десь як огірочки. Далі. Маслини. Маслини, я ще раз наголошую, повинні бути з кісточками, бажано. Воно тоді інший сік смак середині. Дають. І сік, і виливаємо прямо сюди. Що? Будь ласка, кидайте лимони. Пішли лимони. Лимони. Кидайте. І спеції. І спеції. І подивимося потім по солі. Яка вона? Такої кількості. Такій кількості ще не готував ніхто. Не переживайте. А, ви маєте на увазі об'єм? А об'єм? Та, будь ласка, чогось мені здається, що повинна вийти дуже смачна збірна солянка м'ясна. Чогось нам теж так здається. Я думаю, це нам здається правильно. От така вона повинна бути. І подають, воно повинно тільки закипіти, і все. А подають потім свіжої, Сан Саныч, попробуйте, будь ласка. Так, я спробую. Насіль, так? Насіль. До цієї солянки подають ще 3 відра горілки, і можемо зустрічати. Ну, можливо, безпосередньо до цієї кількості, ємкості, так можна і 3, так. От краще б ви це самостійно зробили, бо чудово. Сан Саныча... Особливий смак. Ні, вже все чудово. Воно ще кипне, воно кисліше буде. Треба солі? Я б не додавав. Не додавали б. Зараз вашого дозволу я ще попробую, якщо ви... Ой. Яке воно смачне? Оцей бульйончик. Я б теж не додавав. Ви праві. Так, я вам вірю. От все-таки... Так, ми вийшли на фінішну пряму. В принципі, ще півтори хвилини, скажемо так. І наша прекрасна солянка від Володимира Васильовича буде готова. А зараз від нашого партнера нашої програми, Володимир Васильович, на ваш святковий стіл. До соляночки. До соляночки. Такий
графинчик. Продовжуємо підтримувати національного виробника. Національного місцевого товарового виробника. Торгова марка Горобина. Ми це вас відставимо під ялинку нашу. Вдячні. Залишаємо, то ви заберете. А зараз, де там у нас? Що? Шампанське. Воно. Вон. Олександр Олександрович, з приводу подарка, щоб не було так, як Дід Мороз приїжджає. Ой, дитинка, я тебе вітаю. У мене для тебе є подаруночок. А хлопчик розвертається, пику йому, як дасть. А за що? Говорить, а це за прошлий Новий рік. За прошлий подарок. Тому я думаю, не стидно буде. Ні, все буде нормально. Так, відкриваємо. Зараз ми дамо цей почесний обов'язок відкривати вам, як нашому гостю. Я вже відкрутив. Травматизм і так, а виробничий вам не потрібен, на що воно? Не потрібен, ні, жодного разу. Ну, я думаю, що... Взагалі, ви знаєте, як зробити... Як зробити новорічне свято красивим? Петарду у олів'є і селедку під шубою, і буде все чудово. Ой. Зал був хороший, головне, нічого так. Не побили. Нервози, хто лікує. Так. Так, о, бачите, ну, все як одразу. Ой, красиво. Все як книжка пише. Шампанське є. Це такі спеціальні такі фужеречики, знаєте, щоб багато не надавали. Щоб не розраховували на багато. На роботі, для роботи. Для корпоратива. Так, щоб можна було ще працювати. Ні, корпоратив ввечері. Це для гідного костюму, для першого. Це точно. Так, щоб пританцьовує і поцілувати головного бухгалтера. У нас все готове. Напередодні Нового року хотілося б традиційно якось його зустріти. Ми настільки зараз, ну, не йдемо на поводу, як ми кажемо, а я десь почитав, що опять іде рік якоїсь скотини. А так уже хочеться зустріти просто Новий рік по-чоловічому. Тому ми знаємо, що це південно-східний календар, якось ті традиції ми адаптували. От, а я вважаю, що чудово, що повертаються традиції Святого Миколая. Це дійсно наш слав'янський, православний персонаж, який був дійсно в історії, от, якого чекали діти колись України давно-давно-давно. І дай Боже, щоб Святий Миколай дійсно був нашим святом. Не забував нас. Не забував нас. До кожного дійшов. Ну, перш чим коротко привітати всіх нас з наступаючим Новим роком, з Різдвом. Я згадав, знаєте, тему, що якщо вибирати між хворобою Паркінсона і хворобою Альцгеймера, то краще, звичайно, Паркінсон вибрати. Краще розлити декілька краплин на себе, чим забути, де ти ту бутилку поставив. Я думаю, взагалі, всім щасливого Нового року. Побажання одне для всіх нас, щоб закінчилася ця війна. Наскільки це актуально? Щоб сини вернулися до батьків, щоб чоловіки вернулись до жінок, щоб батьки вернулися до своїх дітей, щоб кохані вернулися до своїх дівчат. Щоб врешті-решт був мир і спокій, побажати добра, сімейного затишку, благополуччя, здоров'я, звичайно. Здоров'я і тільки здоров'я, тому що здоров'я ми потрібні самі собі, потрібні дітям, сім'ї, онукам, батькам. І саме головне здоров'я ми потрібні державі, напевно. Дай Боже, щоб вона схватила витримки, сил надалі розбудовувати нашу країну. Щоб наступний рік дійсно був роком певного якогось такого, знаєте, ну, скажімо так, відштовхнулись і пішли, як не важко, але розбудови нової сучасної України, чудової, до речі, землі, чудової, де нам довелося вирости, де ми живемо. І саме головне, це неможливо без віри, без надії, без любові. З наступаючими святами, хай Бог усіх береже нас, вас, щасливого Нового року, щасливого Різдва. І спасибі вам, спасибі АТВ, спасибі, що ви запросили.
Я вибачаюсь, ми зараз будемо пробувати селянку, можливо, вона вам не сподобається. Запрошуйте, наступний раз буде моя королівська окрошка. Спасибі, з наступаючими святами. Кстати, были бы щи, а лапоть всегда найдется. Запах просто... нереальний. Я думаю, от ви говорили, якщо, не дай Боже, як життя складеться, то можна відкривати невеличке кафе от, і працювати. Ну, звичайно, ну така ж вона солянка і коштуватиме. Так я ж тільки хотів сказати, ви ж зразу розоритесь, да? Звичайно, тому що за таку солянку заплатити у нас реальну ціну зможуть небагато. Сан Саныч, для вас буде скидочка. Я зрозумів, 10%. І для присутніх тут, та ми вам дамо і 20. Так, добре. Спасибі, Володимир Васильович, ми згадаємо вам. Якщо можна, зелені сюди трішечки. От, і сметани. Ну, є дехто любить чи не любить сметану, це особисте. Якщо всі люблять, будь ласка, давайте сметану. Будь ласка. Настя любить у нас сметану. Ну і правильно. Вона у нас солодка жінка. Так. І так воно так красиво зараз. О! Сметаном, як і маслом, солянку не іспортиш. Ну, на мій погляд. Вдалася? Така, як повинна бути, вдалась. Ну, якщо на ваш погляд вдалась. Я думаю, вдалась. І сілі ви вгадали. Молодці. От. Більше не треба, все правильно. З перцем чисто для жінок ми вже пожаліли їх. Це дуже смачно. Дуже смачно. Ну, я вважаю. Божественно. Спасибі, Володимир Васильович, з наступаючим вас новим роком. Нашим телеглядачам нагадуємо, що ви сьогодні були на політичній кухні АТВ, партнер нашої програми «Меблі Фокс», партнер показу торгова марка «Горобина». І сьогодні нашим гостем був головний лікар Сумської обласної клінічної лікарні Володимир Горох із нереальною солянкою. Дякую, дякую, спасибі. Апетиту. Обов'язково попробуйте таке зробити, хоча б раз в житті. Спасибі. Приємного апетиту.